Я бідний і дуже голодний фотограф. Ви, напевно, всі думаєте, що життя фотографа складається з тих матрів, з красивих дівчат, з гонорарів. Так само думав і я, коли полишив дуже прибутковий, до речі, бізнес торгівлі соняшником насінням і став митцем. Я як тепер пам'ятаю той день, як я прийшов до своєї жінки і сказав: кохана, що я тепер буду митець. І придбав дзеркальний фотоапарат, придбав такий круглий рефлектор і почав фотографувати. Кажу, заживемо тепер з тобою таким богемним життям. Кажу, вся еліта до нас буде ходити в гості тепер нашого мікрорайону. І вона дуже в мене вірила, моя кохана, казала мені: а що ти, каже, от ніяку ту ню не знімаєш? Ото, каже, справжнє мистецтво, от Марічки десь кіцецькі, нехай вона тобі запозує. Каже, я тебе ревнувати ніць не буду, бо я то все розумію, без того нікуди. І що я тільки не знімав, що я тільки з тих дівок не знімав. А то все йшла про що піар-кампанія, така ніби, ну, то треба було все задурно робити, тому що потрібно нам було якби візібіліті і публісіті, і треба було розкрутити той бренд ніби. От, а поки я одній не сказав за гонорар, а вона мені так прямо каже, так каже, або цицьки, каже, або гроші. Я от того тепер не знаю, чи я зробив тоді правильний вибір. Бо почали потрохи кінчатися сьогоднішні наші збереження, як би, да. Але вже привик користувач до високого класу моїх робіт на такій рекламній основі. І навіть трохи деякі митці львівські казали, що я задемпінгував на ніч той ринок і трохи їм попсув бізнес, хотіли мене бити. Ото. А тепер трохи бідуємо, так. Чесно вам скажу. Я даю в оренду тепер, так. Даю фотоапарат, даю в оренду, значить спалахи, рефлектор даю, навіть зонтик даю. Викладаю по чуть-чуть, викладаю по 10, деколи по 15 фоторазів в день. Ну немає, я вам скажу, і того ні грошей, ні слави нема, так. А я би, якби ще був турбовки на сімочкам, то я б вже тепер був, як Леонардо Ді Капріо, тип кораблі, я би став такого, сказав, I'm the king of the world, би сказав. Але тепер же я порозумнішав, тепер нічого не буду робити за дурно, вже тільки за страшні гроші, тільки з багатими клієнтами буду працювати. І мені трохи треба вашої допомоги. Я вас дуже прошу. Я знаю, то мені тяжко просити, я вам скажу, тому що митці то є такі волелюбні і дуже горді люди, особистості. Але я вас дуже прошу, попіарте мене. Попіарте мене так від усього серця. В мене є автогрупа ВКонтакті. І там треба так от під фотографію натиснути «Розповісти друзям». Або навіть їх запросити. Дуже зручно просити, але я вас прошу, попіарте мене. Все? Надя. Ну що, нормально вийшло? Що нормально?